69 запорізьких шкіл з вересня навчатимуть дітей у змішаному та очному форматі. Про це повідомила секретарка міськради Регіна Харченко. Серед них Запорізька гімназія номер 6. Тут змішане навчання запровадили ще навесні, розповідає мати другокласниці Вікторія Ковальова. У 2023 році ми стикнулися з такою проблемою, дуже велика частота тривог була і дуже довгий термін їх тривалості. Тобто діти, коли до цього переривалися під час навчання на тривоги, вони не мали взагалі ніякого освітнього процесу. І коли з'явилася постанова і розпорядження місцеве про те, що можна навчатися, ми підтримували це максимально. Директор 6-ї гімназії Костянтин Липський розповідає, коли переходили на змішане навчання, тиждень діти вчилися онлайн вдома, тиждень у школі, а за потреби в укритті. І з вересня освітній процес відбуватиметься так само. Вчилися по паралелям. Перші 7 класи вчилися, наприклад, на першому тижні офлайн, на другому вчилися онлайн. Відповідно, 8-11 класи на другому тижні вчилися офлайн, на першому вчилися онлайн. Є такі дні, коли, наприклад, взагалі немає повітряних тривог, то тоді діти можуть навчатися безпосередньо в класах. Для цього у нас особливість нашого укриття полягає в тому, що воно є окремою будівлею від основного корпусу. І тому ми на першому поверсі перебудували приміщення навчальних майстерень під навчальні класи, для того, щоб дітям одразу можна було зручно спуститися в укриття. Нині до гімназії перевелися близько 40 учнів з інших шкіл. Більшість з них – переселенці, каже Костянтин Липський. Ми провели такий невеличкий моніторинг по кількості цих дітей. Виявили, що переважна більшість дітей – це діти внутрішньо переміщені особи, школи яких знаходяться на тимчасово окупованих територіях або якісь віртуальні, дистанційні. Радою охорони було надано дозвіл, так би мовити, на проведення освітнього процесу. Спочатку це було 42 школи, зараз ми додаємо ще там, більше 20 фактично. І ці школи мають всі необхідні умови. У нас є такі заклади освіти, які не мають жодних укриттів і не мають жодних пристосувань, в яких можна говорити про безпеку учнів. Ці школи можуть виходити на навчання в дистанційному форматі, або вони можуть переводити діток до тих шкіл, де можлива ця функція змішаної форми або очної форми освіти. У нас 108 навчальних закладів. І 108 віднімаємо 69, оцей залишок – це школи, які теоретично готові надавати освіту виключно в дистанційному форматі. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.